Є малятко – це комплекс із 9 послуг від різних органів влади, потрібних при народженні дитини. Замість численних візитів до всіляких установ та збору десятків документів, батьки можуть самостійно замовити на порталі «Дія» необхідні папери для новонародженого за однією заявою лише за 30 хвилин. Оформити свідоцтво про народження, допомогу на дитину, ідентифікаційний код і зареєструвати місце проживання малюка. Наталі, матері двох дітей, 7 років тому довелося добряче побігати різними інстанціями для отримання документів. Зараз інша справа. Зареєстрували дитину за місцем проживання і тепер все, собственно, тепер залишився дитсадочок. Без зайвих черг, без зайвого часу витрачено, я дуже задоволена. Вже понад тиждень в Запоріжжі працює саме онлайн-послуга реєстрації місця проживання дитини. За 7 днів нею скористалися 22 родини. Усе, що потрібно мати батькам – медичний висновок про народження дитини та кваліфікований електронний підпис, що заздалегідь можна отримати в банку, податковій та інших акредитованих центрів сертифікації ключів. За допомогою ключа я заходжу на портал «Дія» і маю можливість там робити для себе важні речі. Ця функція не була повною мірою реалізована. До цього ми йшли досить довго, оскільки це потребувало залучення коштів на придбання обладнання, створення реєстру територіальної громади, налаштувань певних. Тому за бюджетні кошти, бо це обладнання придбано. За допомогою досвідчених розробників був розроблений програмний продукт. Він дозволив реалізувати надання послуги з реєстрації новонародженої дитини в рамках послуги «Є-малятко». На це з міського бюджету витратили 120 тисяч гривень. Але це не лише на цю послугу, це комплекс, оскільки послуга реєстрації місця проживання новонародженої дитини – це частина тої програми дій, які ми плануємо застосувати. В ці суми входять і, відповідно, створення реєстру територіальної громади, його ведення. Тобто це програмний продукт, який дозволяє в електронній формі обробляти дані громадян, які прописуються, які знімаються з реєстрації, які реєструються місце проживання. Тобто це великий комплекс послуг, тих операцій, які здійснюються безпосередньо пов'язані з реєстрацією місця проживання особи. Інформацію про реєстрацію місця проживання дитини можна отримати за вказаним на екрані посиланням.